Доброго ранку всім глядачам. Ми вже перемістилися з помічниками на нашу кухню і готові вже тут ворожити, щоб якусь смикоту приготувати своїм рідним на сніданок. Так, діти? Так. А що треба нам для того, щоб наша страва вийшла дійсно смачна? Хто знає? Старатися. Старатися. А ще що? Бути що? Уважним. Уважним бути, як на уроці. Даш, кажи. Вкладати душу. О, як гарно, вкладати душу і свій настрій. Ви готові? Так. Так, Аліса Іванівна, які інгредієнти, крім того, що бути уважними, вкладати душу і свій настрій, потрібні для нашої страви? Для бісквіту нам необхідно буде взяти яйця. Скільки яєць? От на одне яйце йде 2 столові ложки цукру. Запам'ятали, дітки? Скільки йде цукру, стільки буде йти борошна. Для бісквітного рулету «Зірочка» нам знадобляться яйця 3 штуки, цукор 6 столових ложок, борошно 6 столових ложок, ваніль, цукрова пудра, какао 3 столових ложки. Для начинки масло вершкове 250 грамів, молоко згущене варене 200 грамів. Для того, щоб приготувати цей бісквіт, я буду просити вашої допомоги. Вливати яйця в миску і всипайте. Скільки цукру будемо всипати? У нас 3 яйця. 6 столових ложок, будь ласка, з'єднуйте. А я поки що іншим діткам попрошу їх допомоги. Скільки буде у нас тоді борошна використана? 6 столових ложок. То тримайте, ви будете тримати сито просіювати, а ви будете як господиня всипати. Ви вмієте рахувати? Да. Будь ласка, рахуйте. Всипайте ложку. Один. А ви його просіюєте, так, нам борошно? Покажіть нам як. Тримайте долоньку, да, отако потрушуйте і просіюєте нам борошно. Домовились? Візьми нормально, да. Так, щоб тобі так було зручніше, так. А ви не спішіть. Невеликі сильно ложки, трошечки, да, прибирайте горочку. Тобто велика гірочка. Без гірочки, да, отако. Давайте вам допоможу, отако. Потрушую, так, бачиш, воно саме буде просіюватись. Просто отак ручкою рухай. Будь ласка, слідуюча у нас ложечка, так? Рахуємо. Дві вже, так. Так, а там у нас сійте, вже сійте. Справилися так, старші. Ми вже з вами впоралися з цим завданням. Тепер наше завдання, треба буде збити цю масу до пухкої такої стійкої маси. Вона у нас повинна збільшитись у 2-3 рази і мати чіткий малюнок на поверхні. Зрозуміли, так, да, дітки? Перевіряємо міксер на холостому ході. Тепер опускаємо і взбиваєте. Хто будете взбивати? Так, слухайте далі уважно. Скорості переключаємо поступово. Зрозуміли, так? Да? Збиваємо і поступово збільшуємо обрати. Будь ласка. Усім пальчиком. Так, миску тако тримайте, крутіть. Кнопка турбо, її теж можна нажимати. Молодці, дітки, все, давайте, кладіть ложечки. Тепер все рівномірно. Бачите, яка рівномірна маса у вас є, так? Так, маса вже у нас збільшилась в об'ємі у 2-3 рази. І при, як ви його збиваєте, бачите, вже є чіткий малюнок на поверхні. Поступово, да, пальчик знімаємо, поступово цим пальчиком. Да. Поступово зменшуємо оберти. Так. І ще продовжуємо взбивати. Да. Молодець. Все. Так легше на голову. Бісквіт у нас вже готовий. Угу. І ми готові далі продовжувати готувати. Ну, якщо ви хочете дізнатися, що робити далі, обов'язково не перемикайте.
А ми вже знову перемістилися до нашої кухні. Вітаємо тих, хто вже був з нами. Ті, хто щойно прокинулися, скоріше, ви ще все з нас доженете і нічого не втратите. Тому швидше ми все вам розкажемо, що робити. Отже, ми сьогодні печемо бісквіт, так? Ми взбили яйця з цукром, просіяли борошно і змішали какао-порошок з борошном. Так, для чого ми це дізнаємося саме зараз. Будь ласка. Отже, беремо невелику кількість ті збитої маси, нам треба її відібрати у додатковий посуд. Для того, щоб приготувати тісто шоколадне, зробити, додати. У нас буде тісто двох кольорів? Так, да, у нас буде подвійне тісто, тому от таким чином ми з вами відділили трохи борошна, так, і з'єднали з какао-порошком. Дітки, всипайте оце, що ви з'єднали, сюди і перемішуйте, добре? Все. Так, ви перемішуєте, а ви всипаєте. А Дашуня всипає. Так, всипаєте легесенько, легесенько, легесенько. Взагалі тут такий дует вийшов, добре. Тандем. Вони ми з вами будемо додавати до основної праців, маси так? Ванілін, або можна додавати есенцію, будь-яка. У нас може бути ванільна, або ромова, або кон'ячна. Беріть лопатку, всипайте ванілін невелику кількість, так, для того, щоб наша маса, бісквіт був запашний. І всипаємо борошно просіяне, те, що нам тільки що діти, те, що тільки що діти нам просіяли. Будь ласка, беріть лопаткою, замішуйте обережно тісто. Да. Бісквітне тісто замішується швидко, десь 15-20 секунд, швидко, але обережно, щоб маса у нас не сіла. Молодці, дітки, да, отако робіть рухи зверху вниз, отако, бачите, щоб у нас маса вся перемішувалась рівномірно. Мішайте отако, щоб тісто було шоколадне. Ви так само, да, з боків збирайте борошно і намагайтеся, щоб маса у вас з'єдналася разом з борошном. Домовились? Хазяйновита, щоб нічого не залишилося. Так, всипайте, всипайте вже все борошно, пересипайте швиденько. Так, давайте я вам допоможу. Тако, перекиньте його, пересипте. Так, і будемо вже з'єднювати масу, щоб вона у нас не осіла. З'єднаємо до одного. Біле тісто виходить і коричневе, так? Так, шоколадне. Шоколадне. Ви любите цукерки, дітки? Да. Які, шоколадні? Да. А як ти думаєш, Даша, який тобі більше бісквіт сподобається, білий чи шоколадний? Шоколадний. Шоколадний. Він буде і такий, і такий. Тобі підійде? Так. Да. Не, думаю, що так, з'єднали масу. У вас вже готова, да, маса? Не сильно мішайте. Якщо вже маса з'єдналася, значить вона вже готова. Так, дивіться, у нас вже маса теж з'єдналася. Борошно з какао-порошком має однорідну масу. Слідуючий момент. Висипаємо готове тісто на підготовлений кондитерський лист, застелений пергаментним папіром. Посередині таку. І будемо з вами його розрівнювати. Розрівнюємо лопаткою за допомогою десь приблизно 0,8-1 см завтовшки за розміром вашого листа. Для того, щоб у нас потім вийшов гарний рулет. Так, дітки, ви зрозуміли, як це робиться? Угу. Давайте ви спробуйте, я вам допоможу, якщо не так. Добре? Тримайте лопатку. Зсередини, отако, зсередини тяніть тісто, да, отако, і вирівнюйте його. Да, бачите, воно м'яке і добре рухається. Так? Якщо вам невдобно, ви можете так розвернути лист, так, щоб вам було, да, зручніше. Зрозуміли, так? Да? Так, тримайте такі чарівні палички. Будемо зараз з вами малювати. Ви любите малювати? Будемо гратися в Гаррі Поттера. Так. Розрівнюйте, да, можна ще так перевернути лист, якщо вам не дуже зручно. Там, мені здається, посередині вже геть тонесенько. Так, я зараз відрівняю, не переживайте. Дуже переживаю. Так, молодець, вже майже завдання виконано, давайте вам далі допоможу вже вам. І так, коли вже маса рівномірно розподілена, ну приблизно, потім береться з куточка, отако підрівнюється весь пласт, так, щоб у вас тісто лягало рівномірно. Інакше у вас буде з одного боку буде тісто недопечене, а з одного боку вже буде пригорати. Ми не можемо цього допустити, тому будемо зараз вирівнювати з вами цю масу. Ось на цей куточок, дати, у нас був такий менш розформований. Отже, майже бісквіт у нас має рівну форму. Всі це бачимо, дітки? Угу.
Згодні? Для чого нам чарівні палички? Так, чарівні палички. Зараз я тут ще приберу бісквіт собі на куточок. І тепер далі вам розкажу, що ми з вами будемо робити. Тримайте паличку. Дивіться далі. Беремо шоколадне тісто, перемішуємо, щоб воно, бачите, воно зразу ж стає такого з густої маси, тому й треба перемішати трошки перед тим, як будемо формувати. І ставимо такі краплинки. Хаотично в різному порядку. Посередині, з боків. Зробите це, будь ласка, робіть. Так. Давайте так ось станемо, щоб нам всім було зручніше. Такого. Да, давайте вам дам ложечку, вам буде так зручніше, так? Тако. Всипайте його тісто. Так, беріть. Набирайте і ставте. А ми будемо малювати вже. Давайте. Підходьте до нас. Ставимо паличку і отако робимо такі рухи. Такі, от бачите, щоб у нас з шоколадного тіста отримувалася така зірочка, бачите? Яка гарна. Яка зірочка. Красива, бачите? Робіть. Ставите посередині і розводите її в різні боки. Ви зробіть тут, щоб нам теж було зручно. Вже малювати було що. А ти там малюй, бери. Відсувай мисочку, щоб було зручно. Малювати. Так, молодці, дітки. Малюйте. Так, так. Посунься трошечки, щоб теж всім було зручно. Да, тут малюйте тепер. А ви там малюйте ось в цих боках. Молодці, дітки. Так. Розводьте такі розводи. Гарненькі. Щоб у нас отримався рулет з зірочкою. На зірочки дивилися? Бачили їх? Молодці. Спостережливі дітки, да? Давайте будемо ще отак розводити, розводити. Не бійтеся його розводити, воно, бачите, як більше будете розводити, більше буде малюнок такий з'являтися, гарненький. Зрозуміли, так? Мені здається, так. Будь-що можна намалювати, не тільки так. Зірочки. Так, можна хаотичні лінії малювати, різні візерунки, орнаменти. Сердечки. Сердечки, так, да. Це вже може бути Святого Валентина, да, наприклад, до свята. У кого яке є враження і, звичайно, подобання. Дітки малюють, я бачу, дуже старанно. Висипайте, висипайте все, да, тісто повинно бути. Тут, де є ще білі куточки, туди додавайте ще тісто шоколадного нам. Допомагайте ложкою, щоб вона швидше маса це з'єднювалась. Так, молодці. Так, дітки, ну почекайте, пусть нам ще додадуть масу шоколадну. Шоколаду. Так, додайте ще нам шоколаду, щоб у нас вийшов гарний рулет зірочка. Як вдома. Як вдома. Так, молодці. Береш таку тісто і таку ложкою. Раз. Красота. Ну що, сподобалось, дітки, вам малювати? Молодці. Що, ви будете ще тісто вирізувати? Може, сире. Але смачне, напевно, так? Да. Так. Все, ми з вами зробили. Давайте наші палички чарівні. І дякую вам за роботу. Будемо випікати наш бісквіт. Випікається цей пласт при температурі 220 градусів приблизно 7-10 хвилин. Так, відправляємо у піч його. Будемо чекати. Дякую вам за роботу. Тож, дітки, давайте з вами далі готувати. Бісквіт у нас вже готовий, ми його накрили пергаментом, щоб він трошки прохолов. І ми з вами повинні збити крем. Крем ми будемо збивати з вершкового масла. Будемо взбивати масло до однорідної пластичної маси. Беріть міксер. Так, перевіряйте його на холостому ході. Спочатку так, все, працює. Ставте і починайте збивати. Обережно тримайте, щоб масло не вилетіло, так? Обережно, да. Крутіть отак мисочкою. Да, розбивайте, щоб масло набуло такої однорідної пластичної консистенції. Так. Слідуючий у нас момент, це ми з вами будемо додавати згущене молоко уварене до нашого збитого масла. Масло повинно бути однорідної маси, пластичної, так, м'якої, щоб воно набуло такої консистенції, так. І додавати будемо тепер згущене молоко.
скорості відійшли. Можете додавати? Да, збільшити скорості. Додавайте, будь ласка, підходьте. Крем у нас вже готовий, дивіться, він має однорідну таку пухку масу. І зараз ми з вами будемо наберемо невелику кількість у кондитерський мішечок і будемо прикрашати рулет. Ось є кондитерський мішочок у нас, його загортають таким чином. Набирають крем для того, щоб зверху прикрасити. Поставити гарненькі такі зірочки, да? У нас рулет як називається? Зірочка. Зірочка, так. Крем перевірили, він вже поступово з'являється. І слідуючий момент нам треба переходимо до нашого бісквіту. Застеляємо собі стіл, наче робоче місце, і підрізуємо трошечки краї, бо тісто могло, бачити, при випіканні трошечки якби прилипло, розтіклося. У нас тісто вийшло пишне, так? Трошечки прилипло, ми його підрізали, піднімаємо і перевертаємо таким чином, отако укладаємо собі на допоміжний лист. Слідуючий момент, ми з вами повинні зняти обережно папір з бісквіту такими от рухами. Не спішимо, такі краєчки підгортаємо, щоб бісквіт у нас не руйнувався. І таку по черзі будемо його знімати. І таким чином ми, дивіться, ми з вами отримали малюнки і зверху, і знизу. Ви бачите, які гарненькі в нас зірочки намалювали ви ж самі. Так, з кожного боку, бачите, ми з вами обережно його знімаємо, папір пергаментний, з одного боку і з іншого. Так. І слідуючий момент, ми з вами повинні рівномірно розмазати крем за нашим бісквітом. Викладаємо весь крем, що ми з вами отримали, і рівномірно будемо його розподіляти. Можна для цього використати ніж. Таким чином отак розподіляйте. Вмієте мазати бутерброди маслом? Давайте, спробуйте, будь ласка. Що у нас наша робота. Це треба з вами зрізати краї. Справа в тому, що цей рулет можна скручувати в два боки. Якщо ми будемо так його скручувати, то він буде довгий і не дуже високий. Якщо ми з вами його скрутимо таким чином, то він буде такий величенький і буде нагадувати желісовий зруб. Так як в нас з вами багато, так? То ми його будемо скручувати таким чином. Краї ми з вами зразу ж підрівнюємо. Зрізуємо, щоб вони були більш рівні. І оці шматочки тіста ми з вами укладемо на початочок нашого рулету і закрутимо його, щоб у нас не залишалися потім обрізки. Зрозуміло, так? Таким чином укладаємо. Притискаємо, щоб при скручуванні він у нас не рухався. І слідуючий момент. Закручуємо рулет. Першу чергу, першу таку смужку ми таку прямо накручуємо і заламуємо. Не бійтеся скручувати його. Його треба щільно-щільно отако з'єднати. Попробуйте, щоб він так от притиснутий був. Пробуйте, дівчата. Пробуйте. Так от, притискуйте щільненько. Так. І потім... Якщо ви його зразу не притиснете щільно, так, так, бачите, отак, він потім при скручуванні буде таки мати повітряну камеру і не буде мати гарну форму. Тепер отако його як заламуйте трошечки, так, і перекручуємо. Тепер уже далі він повинен бути, дивіться далі, дивіться, якщо ви зробили перший, ви далі можете вже його закручувати за допомогою
вашого пергаменту. Зрозуміли, так? Да? І отримуємо таку гарний виріб. Скручений у рулет. Допоможемо йому собі і перенесемо таким чином. Дивіться, що ми з вами отримали. Слідуючий момент, ми з вами рулет зараз прикрасимо зірочками за допомогою кондитерського мішка, те, що ми з вами, да, собі залишили із мішка кондитерського. Дивіться, я буду ставити отак по черзі, да, таку перекручуєте, бачите, кремом. І ви так само будете робити. Тримаємо таку ручкою крем, так, і відставляєте. Давайте я вам буду допомагати, щоб у нас вийшли дуже гарні зірочки. І слідуючий момент, щоб у нас був вже гарненький рулет, ми з вами будемо прикрашати такими ягодами. Це є смородина чорна, да? Відриваємо хвостики зайві, так? І прикрашаємо так, посередині, да, молодці. Да, так само, правильно, вірно, завдання. Дітки вже зрозуміли і виставляють, да, по черзі. Так будемо, дівчатки, кожну поставити таку гарненьку. Поставте, не бійтеся, да, так, щоб вона у вас не рухалась і не упала. Ставте, ставте. Так, слідуючий у нас ще момент, ви бачите, да, у нас є пелюстечки м'яти, і ми з вами зараз візьмемо, і кожне, дивіться, беремо таку маленьку частину, для того, щоб у нас виріб був дуже гарний, відриваємо, да, і такою розкриваємо пелюстечки, отакі маленькі листочки, бачите, знайшли всі малесенькі, великі ми не використовуємо, і приставляємо до нашої квіточки. Будь ласка, давайте ще знімемо. Показуйте мені, що ви будете ставити. Оце ми все з вами прибираємо. Так, використовуємо тільки маленьку частину. Бачите, так розкриваємо листочки. Розкривайте, щоб у нас була вона гарненька, м'ята, да? І була така квіточка теж пишна. Молодці. Так, залишки ми з вами зібрали. Отож, дивіться, тепер у нас рулет готовий. Ми з вами можемо нарізувати на порції, так? І вже пригощати наших рідненьким. То, звичайно, дуже такі велички, да, рулети, але ми можемо їх розрізати і потім поділитися ще з кимось. Можна ставити ще щільніші ті квіточки, у вас буде тоді вже великий такий рулет. Дивіться, у нас рулет називається зірочка, да? Тепер у нас на небі якого кольору небо? Синього, а вночі геть чорне, да, таке у нас. Тому ми з вами використаємо цю какао-порошок і присипемо таку тарілку нашу какао-порошком. Зрозуміли? Будь ласка, виконуйте всі завдання по черзі. Так, потім ми з вами перекладаємо наш рулет до тарілочки і присипаємо такими краплинками, як зірочки, біленькими, по чорному полі. Зрозуміли? Трошечки такою цукровою пудрою. Як буде зоряне небо, у нас таке вийде. В ефірі «Ранковий сніданок» недільний, і ми вже на нашій кухні з помічниками. А скажіть, хто з вас знає, що треба для того, щоб смачна вийшла наша страва? Я думаю, що робити з душею, добре все робити. Так, з душею і з добрим настроєм, і усміхненим. Ну, покажіть, як ви усміхаєтеся, які ви гарнюні, а зараз подивимося, які ви справні. Отже, Аліса Іванівна, що ми сьогодні робимо, ми сказали, це фаршировані печериці. Що для цього потрібно? І так, печериці. Спочатку треба їх підготувати. Беремо такі гриби, хлопці, я вам попрошу вас, і відламуємо ніжки, розумієте, так? Так, укладаємо їх на досточку і шляпки кладемо рівномірно на противень. Домовились? Слідуючий момент. Яйця будуть у нас іти в начинку, їх треба почистити. Вони і вже варені. Так, да, вони відварені, їх треба почистити і скласти в посуд. Мирослав бере сир і натирає на терці
для того, щоб у нас вийшла смачна страва. Будь ласка. Настя нарізує ковбасу кубиком. А на які терці терти? На крупні терці, на крупну терку, таку беріть і натирайте. Якщо вам не зручно, давайте ми вам його поріжемо, давайте. Обережно так, щоб воно не розсипалося, обережно, добре? Хлопці, беріть уже, робіть роботу, да. Пікуся, беріть, будь ласка, ложечки і насипай з кожного пакетика, це у нас трави, повинні приправи, ми будемо їх приправляти, гриби, і насипай у стакан, ми будемо всі з'єднювати, домовились? Так, будь ласка. На, ну, вирізуємо такими невеликими, 0,5 мм, на пластинки спочатку, і потім нарізуємо на, да, знаєте, да, будь ласка, Настенька, будь ласка, да, молодці дітки. Дивіться, щоб у вас порядок був на столах. Так, гриби, ніжки. Давайте я покажу, як ніжки треба нарізувати. Тако, дивися, нарізай на пластинки. Отако. Бо сильно великі будуть, у нас вони не помістяться у шляпки наші. Домовились? А так все вірно, молодці. То, що нарізає, висипайте в посуд додаткові яйця. Беріть яйця, постукайте їх на столі, щоб вони... Так, ви вже виконали, да, завдання? Так, тоді вже допомагайте один одному, будь ласка. Шкаралупи скидайте ось сюди, а сюди покладемо яйця очищені, добре? Вже Вікуся насипала, тепер треба це перемішати, так? Так, да, треба перемішати, з'єднано всі суміш спеції, перемішати. Так, беремо посуд, наливаємо олії і всипаємо спеції сюди. Віка, всипайте сюди спеції. Можеш просто перевернути. Перевертай стаканчик, так, і всипай сюди. Їй подобається перекладати. Так, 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 будь ласка. І перемішаєш. Добре, Вік? Добре. Вікуся вона вже справилася, вона найменша, але Молодець, Віка. Молодець просто. Так, давайте я зараз вам далі дам роботу. Ви вже все, так, зробили, хлопчики? Віка нам вже з'єднала. У нас вже все готово, ми вже всю роботу зробили на цьому етапі. Що робити далі, дізнаємося через декілька хвилин. Недільний сніданок триває, ми знову на нашій кухні. Хто щойно прокинувся, приєднуйтесь до нас. Сьогодні ми готуємо фаршировані печериці. О, не забула. Аліса Іванівна, ми вже підготували всі інгредієнти. Що робимо далі? Так, треба нам спочатку Маринувати наші гриби. Ми беремо отриманий наш такий суміш, олію зі спеціями, і треба буде отаке зробити. Хлопці, хто зробить з вас? Зможете? Будь ласка. Так, набирайте зі спеціями так, щоб воно потрапило у шляпку, так? Будь ласка, наповнюйте. Слідуючий момент. Ми з вами з'єднюємо всі наші інгредієнти, які ми з вами підготували, в одному посуді. Трошечки треба буде залишити сиру для того, щоб зверху присипати печериці. Зрозуміли, да? Тож, будь ласка, Настя, допомагайте і з'єднуйте, добре? Сир залиште, будь ласка, не забудьте. Мирослав, по-моєму, зараз весь сир висипає. Ложкою, беріть собі, допомагайте ложкою, половиною відсипайте до цієї маси, так? Половинку тільки туди, а половину зверху ми притрусимо печериці. Так, да. Молодець. Так. І майонез. Майонез можна замість майонезу додавати сметану, це ж теж за вподобаннями господарині. Ложкою беріть собі, допомагайте, ложкою все сипайте. Я сам. Гриби в руки не брати. Тако перемішуйте постійно, щоб воно у нас було однакове, розумієте? Щоб у нас всі гриби були начинені цією начиночкою такою зі спеціями. Починайте ще, хлопці, по черзі. Передавайте, хай інші вже роблять, добре? Насипали. Перемішуйте до однорідної маси. Сир підбирайте з боків. Так, з'єднуйте масу. Хлопчики, молодці. Всі гриби? Будь ласка, да. Подивіться уважно, щоб всі були у нас печерички зі спеціями. Мирослав вже готовий їсти начітку у вигляді салату. Так, вона дуже запашна.
Якщо робити овочеву начинку, то можна ще додавати помідори або ще ці ніжки з грибів, спасирувати з цибулею, теж буде дуже смачно. Так як ми додаємо копчену ковбасу, то у нас вже є запах свій, отриманий, дуже смачно, да? Смачно пахне. Так, молодці, дітки. Подивіться уважно, ще допоможіть один одному, щоб усі печерички були з начиночкою такою, із спеціями. Готові, так? Всі, так? Молодці, так, давайте. Перемішали? Так. Тепер отриману начинку нам треба буде викласти в печерички гірочкою такою. Зараз я ще подивлю. Бачите, ще недомішані наші інгредієнти. Вони повинні бути всі рівномірно перемішані, для того, щоб при запіканні вони мали таку однорідну масу. Зрозуміли? Тому так. Це теж дуже важливо зробити вірно все. Так. Отриману тепер масу ми з вами будемо наповнювати у печерички. Беремо ложкою. Формуємо гарненьку таку кулечку і опускаємо у печеричку. Тепер дивіться, якщо ви зготували таку кульку величеньку, то ви вкладаєте в печеричку, яка має такий більший розмір. Розумієте? Маленьку, трошки менше. Зрозуміли, щоб вони гарно виглядали у нас. Домовились, дітки? То у нас тут є помічники. Беремо сир і отако зверху трошечки тако присипаємо, щоб у нас печеричка мала такий гарний вигляд. Домовились? Тільки так дивіться, щоб сир не просипався на противінь, бо він потім буде пригорати при запіканні. По черзі теж наповнюйте печериці, щоб всі дуже попробували. Да, допомагайте собі іншою ложечкою. Так, притискуйте. Давайте я вам трошечки ще покажу. Дивіться, коли ви поклали начиночку, її треба притиснути до шляпки такої. Бачите, щоб вона попала у вас туди внутрі. Розумієте, таку печеричку? В шляпку, щоб начинка при запіканні не стала сповзати, розумієте? Так, і можна ще покласти, подивіться, і можна ще покласти трішечки такою гірочкою воно, щоб при запіканні воно трошечки розпливеться і прийме таку форму, розумієте? Це насипайте. Прибирайте, да. О, молодці, да, все вірно робимо, все гарно, старайтеся, дітки. Так, притискуйте, да, не бійтеся, з'єднуйте цю масу, щоб вона була, да, така з'єднана. Настя молодець. Настя точно піде вчитися до Олеся Івановича. Так, всіх запрошую на навчання в Миколаївський професійний промисловий ліцей. Всім, кому сподобалося працювати. Хлопчики, ви теж підходьте, ви наповнили і дайте іншим теж спробувати, добре? Міняйтеся по черзі. Тепер ви, діть, будете пересипати печериці зверху сиром. Домовились? Набираємо, да, в ложечку. Молодці, да, притиски. Тут прямо можеш ложечки і притиснути, да, зробити таку кулечку, щоб вона вже трималася зручніше. Так, молодець. Ложечку переверни, да, притримай. О, бачиш? Вау. Подождіть, не сипте ще. Поки не зробили гірочку, ви ще не сипте сиром. Бачите, у нього начинка не влізає. Притисни начиночку посередині, щоб вона провалилася у ямку туди. Дивись, отут треба притискувати, отак, дивись, бачиш? Бо вона ще не лягла правильно. О, тепер бачиш, так от її тисне по кругу, дивися, як гарненько, так? Да? Так, і тепер тільки треба присипати сиром. Багато не набирайте, бо вони зараз ще все вивалиться. Мені здається. Да. Да, відбирайте ще. Багато не набирайте, але краще лучше додати потім отаку на краюшок ложки. Так, дивіться, почекайте, не сип. Не сип, бо зараз все просипеться. Воно ж, ти ж бачиш, не єднається масою. Треба так зробити, його притиснути, бачиш, по кругу. Дивись. Отако, обережненько, розумієш? І тоді вже тільки потім воно буде гарно вже накладатися на грибок, розумієш? Так, давай. Так, і трошечки притримай, дай притискаю ложечкою. Молодець, вірно. Бачиш, як гарненько вийшло у нас? А хтось з вас колись мріяв бути кухарем? Я. Тільки мама каже, навіщо це тобі кастрюлю тягати? Навіщо кастрюлю тягати? Мирослав, ти також мрієш бути кухарем? Мріяв. Мріяв? А тепер не мрієш? А чого? Не хочеться.
Чого? Не знаю. У нас виходить галявинка з грибочків. Да-да-да. Молодець, все робив правильно. Медленно, но уверенно. Молодець. Вікуся, ти хочеш спробувати? І Вікуся хоче спробувати. Зараз зі стульчиком приїдеш. Так, можемо ж таке сказати. Переміщайся туди до Алісі Івановни, давай. Разом зі своєю кубиком. Слушай, ну подвинься. Так. Господиня року. Беріть вступає до роботи. Ложку одну велику, одну маленьку. Набирайте. Великою набирайте ложкою. А маленькою формуєте. Вона маленькою велику набирає. Перепутала. Ні. Трошки запуталася, тепер вона великою в маленьку набирає. Ні, все ти правильно робила, таку велику ложку набирай, а маленьку таку приплюскуй, таку, да, притискуй. І роби таку курочку таку, бачиш? О, гарненько. Дуже так, гарно. І тепер будемо наповнювати нашу печеричку. Отаку, бачиш? Все. Краще за всіх, молодець. Посипайте сиром. Хто ще буде наповнювати? Будь ласка. Ручки, да, тобі треба повитирати? Ти витирай ручки. Молодці, вправилися наші дітки. Печериці у нас вже зафаршировані, і ми будемо саме випікати. Температура 200-220 градусів, 5-10 хвилин. Будемо чекати. Дякую вам, дітки, за роботу. Відправляємо печериці в нашу духовку. Їм там буде тепленько. Дітки, печериці вже у нас готові, і ми з вами будемо їх подавати. Беремо листочок, укладаємо на тарілочку, укладаємо нашу готову печеричку. Це у нас є гаряча закуска. І прикрашаємо її помідором. Маленький беремо помідорчик черрі, отаку робимо надрізи, тоненько зрізуючи. Прорізуючи шкірку. Беремо ніж і прорізуємо тоненько так шкірку його. Тоненько, такими от навхрест, надрізами. Так. І потім тоненьким ножем отако піднімаємо уверх таку тоненьку плівочку. Якби зрізуючи. І робимо таке, як квіточку таку, як тюльпанчик. Не спішіть, обережно, щоб у нас отрималися такі пелюсточки гарненькі. Ви згодні з цим? Так. Тому ми будемо прикладати, як казала Настя на початку програми, да? Настрій свій, душу. І будемо подавати таку гарненьку страву до наших печеричок. Далі ми з вами можемо використати кріп, гілочку кріпа. Так.
прикрасити нашу страву. Або гілочкою петрушки. Так, і так можна подавати, да, і подавати таку гарячу закуску нашим рідним. Спочатку беремо лист салату. Хлопчики, подайте нам лист салату, будь ласка. Ви теж беріть собі тарілочки і прикрашайте вже листом салату. Так, повторюйте дію. Якщо лист салату дуже великий, його трошечки можна відрізати. Спочатку лист салату беремо. Хлопці, да, обережно. Так, молодець, Настя. Слідуючи, будь ласка, ти можеш перейти з тою тарілочкою туди, я тобі її подам. І будеш вже готувати помідор, так? Прикрашати, хлопчики, так, так, вірно, молодці. Так, лист салату треба отак перевертати його, щоб він був гарненький. Лист салату не повинен у нас лягати на стіночки посуду. Треба тримати лопаткою притримувати. Так, а виделочкою тако тримати, да? Давайте я вам допоможу. Ви зможете самі, я вам допомагати? Йдемо зі мною. Молодці. Дивіться, щоб у вас листочок і ваша страва не виходила за края тарілочки. Отако, страва у вас повинна бути по центрі, розумієте? На краях тарілках нічого не повинно бути. Так, переставляйте, можете там готувати собі помідор, нарізувати. Нам не треба, да, досточка нарізувати помідори. Хлопчики вже ріжуть, молодці. Так, обережно передавайте ножі. Так, ви надрізали? Да. Отут треба дорізати, а те не дорізати. І потім дати оцей. Зрозуміло. Треба буде зараз таку підрізаючи, такі робити, такі, так? Полюсточки. Бачиш, що цим ножем ще краще. Давай той ніж, хай вже хлопці їм працюють. Тримай. Є. Спортив другу візьмі. А чого ти спортив? Нормально, чого не спортив? Правильно ти все зробив? Ну, нічого страшного, вже як прорізав. Ну, так нож, ти віж, що не ріже, то нас там. Хорошо, так от розпилюю. Не сильно даві, а отак пропилюю його, хорошо? Настя, прямо так не бійся його, прямо так встромляй. І шевшає, так не вийде. Все, я поняла, хлопці. Ну, давайте я допоможу, тому що так довго. Поряд. І прикрашайте зеленню гілочками петрушки або кропу. І хто вже зробив, виставляйте тарілочки поряд моєї. Ставте в рядочок і ми будемо запрошувати наших матусів. Обережно тільки, щоб у вас страви не руйнувалися, добре? Які у вас гарні печериці вийшли, ви такі всміхнені, старалися, тому у нас така гарна вийшла страва.